митрополит Епіфаній зустрівся з пораненими військовослужбовцями. Інспектори Укртрансбезпеки перевірили стан миколаївських маршруток. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній зустрівся у Києві з пораненими українськими військовослужбовцями, які перебувають на лікуванні у Національному військово-медичному клінічному центрі «Головний військово-клінічний госпіталь». Далі про це у сюжеті наших колег з військового телебачення. Світло, включіть. Світло, включіть. Дав сили далі. Так жертовно служити. Я вірю, що завдяки вашій жертовній такому служінню ми переможемо загалом. З перших днів цієї страшної неголошеної війни на теренах Східної України Православна Церква завжди опікувалась нашими військовими. І матеріально, і духовно ми впроваджуємо зараз капеланство, тому у мене як предстоятеля є обов'язок допомагати, відвідувати, надихати наших славних героїв, хлопців, які постраждали від цієї страшної війни і зараз потребують нашої допомоги і уваги. Не тільки фізично, але й духовно. Ми повинні їх підбадьорювати, надихати, щоб вони поверталися до нормального способу життя. І тому у нас є завдання як церкви безпосередньо опікуватися ними. Вітаю вас. Тут вам такі подарунки, молитовничок. То минулі свята новорічні, то ми трошки, може, запізнення. Лікарі, волонтери все забезпечують. Ну, а так прийшли, це теж і для нас приємно. І саме головне, що не забувають. Знають, що війна йде і за свою батьківщину, за свої сім'ї, за свою землю. Є у хлопців є і ваші поранення, і все рівно всі настроєні вилікуватись, повернутися. Ми бажаємо нашим хлопцям, щоб вони в доброму здоров'ї, духовно сильними і далі продовжували нести цей такий героїчний подвиг, захищаючи свою батьківщину, захищаючи свою сім'ю, захищаючи своїх дітей, родичів. 3 місяці на лікування, тобто декілька тижнів. Ну так, бо то ж тривали. Термінів отримання. Тривали. Порання. Проходь процес. Я вийшов на прогулянку. Ну добре, тобі продавайте вітання. На духовному фронті воюємо. А ви на... за Україну, за єдину Україну. Так. Дякую вам. Та з Богом. Дякую. Літня гума, подерті сидіння, тріщини у покритті салону. Інспектори Миколаївського обласного управління Укртрансбезпеки перевірили стан маршрутних таксі у місті, які курсують першим, другим, 12-м та 91-м маршрутами. Снос резини є от за неділю, за дві? Звісно. Ну, у вас не вистачає норми. Не менше 2. На підприємстві буде составлено акт. Інспектори Укртрансбезпеки перевіряють гуму на колесах маршрутних таксі, дозвільні документи у водіїв, наявність аптечки та вогнегасників у салонах. На кінцевій зупинці кілька маршруток номер 1. Всередині транспортних засобів салон зіпсований. Зверніть, будь ласка, увагу на місця для сидіння, обдерті сідушки, стан салону, стан стелі. Прогнивши. У такому стані салону водії звинувачують пасажирів. Ножиками розрізають, оставляють тут і бутилки, і що хочете. І окурки, і стаканчики, і банки з-під пива, що хочете. Вигрібаєш тут кожен вечір. Зауваження, як буде відправлено. Управлінням Укртрансбезпеки Миколаївської області щоденно здійснюються рейдові перевірки з приводу дотримання вимог як щодо документації, так і технічного стану даного автомобіля. При виявленні порушень складаються акти, після чого повідомляється директора підприємства, який, ну, до якого відноситься той чи інший маршрут. Розглядаються ці акти, виносяться постанови, тобто чи штраф, чи припис на усунення даних недоліків, які були виявлені.
На стан маршруток, в тому числі і під номером 1, скаржиться Катерина Усачова. Дивлячись, які маршрутки. Ось, наприклад, 31-ша, 43-я, ось 56-та. Вони майже всі спринтери, всі гарні. А ось одинички, 52-й, це жах просто. Немає ні одного спринтера. Усі рути розвалені. Особливо після 12-ї їде одна одиничка на бік перекошена. Люди як оселеці, усі до останнього ледь двері зачиняються. Люди один одного топчуть. Інспектори зупиняють іншу маршрутку. Всередині чисто, а у водія є всі необхідні документи. Лава негасника по 3 кілограми. Проходи мимо. 100 кілограмів. Водій Володимир Долгих каже, за своїм транспортом слідкує самостійно. Зараз реже, а літом чаще. Зараз рідше, влітку частіше. Практично після кожного кругу потрібно підмітати. Потім, що тут і пісок, і бруд, і папірці від цукерок, що хочете. За перевіркою, сидячи на зупинці, спостерігає Ірина Коваль. Різні маршрутки. Різні маршрутки. Ті, що новіші, в кращому стані. Ті, що старші, в гіршому стані. Водії ж самі знають. Знають ті, хто стоять у керівництва, керівники. В якому стані відправляють маршрутки. Буває, що в поганому стані, буває в гарному. За один виїзд інспектори Укртрансбезпеки зафіксували близько 20 правопорушень та склали відповідні приписи із зауваженнями. Нагадаємо, у місті працює 91 маршрут. Щодня на вулиці міста виходить понад 4 сотні маршруток. Вікторія Чернявська, Юрія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському центральному районному суді відбулося чергове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, фігурантів справи 2 травня в Одесі, яких обвинувачують у сепаратизмі. Засідання ще не розпочалося. Біля зали очікують 15 чоловіків. Усі вони – члени громадських організацій міста Одеси. До Миколаєва приїхали сьогодні, аби звернутися до суду з конкретною вимогою. Приїхали з метою того, щоб вимагати, щоб їх не просто посадили, а взагалі їх обміняли на наших політв'язнів, які сьогодні більше 70 чоловік сидять у в'язницях Росії. За 15 хвилин до зали супроводжують підсудних Сергія Долженкова та Євгена Мефьодова. Ганьба! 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 Як тільки розпорядники дозволили зайти до зали учасникам засідання, одесити спробували поспілкуватися з Долженковим, Мефьодовим та адвокаткою Ольгою Балашовою. А ви на обмін, Мефьодов, чого ти себе забрав прибрати списку обміну? Давай на обмін. А старці покупки моїх клієнтів. Добре, я їх не чіпаю. На обмін. На обмін. До зали зайшла суддя Катерина Лагода та розпочала засідання. Підсудні попросили суд зробити 5-хвилинну перерву, аби поспілкуватися із адвокатом. Після поновлення засідання з'ясували, що відсутній прокурор та другий адвокат. Суддя поставила на обговорення питання щодо доцільності подальшого проведення слухання. І адвокатка, і підсудні запропонували засідання перенести. Я вважаю, що, звичайно, продовжувати судове засідання неможливо. При цьому я прошу суд повідомити органи прокуратури відповідним чином про те, що прокурори не з'являються на судові засідання. Потрібно враховувати той факт, що люди знаходяться тривалий час без будь-якого вироку під вартою, без обвинувачувального вироку під вартою. Вже буде 5 років, і це ніяк не сумісно з прийняттям розумності строків розгляду. Порадившись із стороною захисту, суддя оголосила рішення. Суд оголошує перерву судовому засіданні по обвинуваченню Долженкова та Мефьодова до 27 лютого 14 години. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!